Двоє медиків померли від коронавірусу у Кропивницькому. Це старший лікар екстреної медичної допомоги та його колега фельдшерка. Обоє були пенсійного віку. В облдержадміністрації повідомили, на доплату у розмірі 300% їх рідні не можуть розраховувати, адже з хворими вони не контактували. Перший працівник, він є у нас лікарем диспетчерської служби. Наприкінці березня цей лікар пішов у відпустку і коли відбулося захворювання, він взагалі не перебував на робочому місці. Фельдшер – людина, яка знаходилась на початку березня на лікарняному, так як у неї був перелом кінцівки. За березень жодної доплати за роботу в умовах епідемії працівники екстреної медичної допомоги у Кропивницькому не отримали. Поки чекають квітневої зарплати. Але директор центру підозрює, додаткові гроші виплатять не всім. Позиція наша одна єдина, що працівники екстреної медичної допомоги повинні отримати такі надбавки. Тому що ми їдемо на виклик, ми не знаємо, куди ми їдемо, з ким ми їдемо, були там контакти. А зараз, як закон пише, що тільки підтверджені випадки на COVID-19, от тоді тільки будуть платити. Загалом на коронавірус на Кіровоградщині захворіло вже 84 медпрацівника, двоє за останню добу. Це третина від загальної кількості недужих в області. Переважна кількість інфікувалися ще на початку епідемії, коли лікарні не були забезпечені засобами індивідуального захисту в достатній кількості. Сьогодні ж щонайменше 80% необхідного спецодягу в закладах охорони здоров'я є. Ну, я не можу сказати, що 100%, але забезпечено костюмами, забезпеченими масками, очками. В нас є в достатній кількості. Що ж до виплат медикам у 300%, їх у Кропивницькому за березень не отримала ще жодна лікарня. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, чекають роз'яснень від уряду про порядок нарахування коштів. І лише після цього виплатять і за березень, і за квітень. Тим часом урядовці на засіданні Кабміну продовжили карантин в Україні до 11 травня. Вербував до ЛДНР житель Кропивницького користувачів соцмереж. Зрештою, пропагандиста «Руського міра» вирахували і затримали кіберфахівці управління СБУ в області. Чоловік, як з'ясували, розповсюджував агітки з закликами до сприяння ЛДНР та вступу до їхніх лав. Також публікував антидержавні матеріали. Нині СБУ відпрацьовує контакти кропивничанина зі спецслужбами Росії. Також правоохоронці вивчають, як і хто розподіляв ролі, а заразом і те, яким був рівень обізнаності чоловіка з реальною метою інформаційних атак проти України. Співробітники СБУ також встановили, що чоловік систематично розповсюджував неправдиву інформацію про карантинні заходи у період пандемії COVID-19. Це інформація про якісь незрозумілі дії влади України під час періоду або мешканців окремих областей України. Санкція статті, яка інкримінується викритому кропивничанину, передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Справу про масштабні торішні вибухи на газовій заправці по вулиці Київській у Кропивницькому прокуратура області скерувала до суду. 27 березня 2019-го вибухнули кілька автомобільних цистерн із газом. Як горіло, містяни бачили навіть із найвіддаленіших районів обласного центру. Тоді загинула одна людина. Ще двоє отримали ушкодження середнього ступеня тяжкості. У ході слідства потерпілими правоохоронці визнали 20 людей, які зазнали шкоди на понад 3 мільйони гривень. До відповідальності прокуратура притягує генерального директора ТОВ «Еланві», на території якого і сталася трагедія. Завершено досудове розслідування у справі масштабних вибухів, які мали місце в обласному центрі. Наразі обвинувальний акт відносно генерального директора товариства, на території, власне, якої сталася ця трагедія, за частиною 2 статті 272 направлено до суду для розгляду по суті. Максимальне покарання, як передбачене санкцією цієї статті, передбачає позбавлення волі до 8 років.
Дистанційно, але в штатному режимі працює Державна служба зайнятості в умовах карантину. На Кіровоградщині з клієнтами спілкуються телефоном. Жителі області, що мають потребу стати на облік із безробіття, можуть надіслати документ електронною поштою або подати його через скриньки для кореспонденції, що є у кожному центрі зайнятості. Ті громадяни, яким призначалось відвідування, їм телефонує кар'єрний радник, з'ясовує в телефонному режимі, чи вони перебувають в статусі безробітного в подальшому, і на підставі цього нараховується допомога по безробіттю. Камерами відеоспостереження обладнали вулиці у Новій Празі Олександрійського району. Змонтували їх на перехрестях із найбільшим рухом транспорту, у місцях активного скупчення людей і біля важливих соціальних об'єктів. Інформація з відеокамер надходитиме до центру моніторингу, що знаходиться на станції поліції громади. Вони мають високу точність передачі зображення. Одна з камер навіть здатна розпізнавати та фіксувати номери автомобілів. В рамках реалізації стратегії розвитку Новопразької селищної об'єднаної територіальної громади на території селища встановлено систему відеоспостереження, яка складається з 7 камер. На облаштування системи відеоспостереження витратили 115 тисяч гривень з місцевого бюджету. Соціально-психологічний клімат відтепер вимірюватимуть у райдержадміністраціях на Кіровоградщині. Відповідне розпорядження підписав очільник області Андрій Балонь. Згідно з документом, такий аналіз покликаний з'ясувати, що сприяє або перешкоджає продуктивній роботі посадовців. Для вимірювань клімату в РДА залучатимуть психологів і соціологів. Результати такого моніторингу лягатимуть на стіл голові облдержадміністрації. Просили на Великдень не йти до церкви, а тепер закликають жителів не йти на кладовище у поминальні дні міські голови на Кіровоградщині. Наголошують, єдиним засобом зупинити поширення пандемії коронавірусу є тільки жорсткий карантин і самоізоляція. Відтак зазначають, вшанувати пам'ять близьких людей можна вдома у поминальний день або пізніше, коли мене небезпека. Ми дуже добре провели Пасху і хотілося б, щоб в такому порозумінні між церквами всіх конфесій ми провели і поминальні дні. Ми плануємо закрити кладовище, батюшки можуть прийти на кладовище, відспівати там проповідь, поправить на кладовище, але без участі наших мешканців. На червень місяць пропонуємо перенести, нічого страшного немає. Понад півтисячі кропивничан тренувалися у спортклубі «Борець» до пандемії коронавірусу. Задля їхньої безпеки тренери призупинили заняття ще до початку карантину в Україні. А оскільки фізичні навантаження різко скасовувати не можна, уроки нині проводять по відеозв'язку. Так, ну ось тут в цьому залі ми проводили збори і табір літній. Сподіваюся, що в цьому році ми встигнемо це зробити, карантин закінчиться. А взагалі тут сюди приїжджають на нас люди з усього світу. Усі 5 тренувальних залів спортклубу «Борець» нині стоять порожні. Зо 300 спортсменів займаються онлайн. Зараз ми прямо от по графіку проводимо там 4-6 у нас група, 7-9, 10-13 і для дорослих ми створили групу. Там, ну, видумуємо такі креативні речі і робимо тренування з собственною вагою, і фізпідготовку, і розтяжку. Робимо також з подушок, робимо чучело таке, ну, кімоно обв'язуємо і використовують діти його як партнера. Міцні захвати взяв. Все, зараз лягаю на спину, одну ногу вставляю там, де у нього лікоть буде, іншу ногу так само з іншої сторони. Інша нога зігнута і зачепила ось такий крючок. Ось крючок зачепила за кімоно. Все, я рухаюсь, переходжу з однієї сторони в іншу. Одну нога зігнута з цієї сторони. Якщо я змінюю положення, то в мене інша тепер нога зігнута. Переходжу з однієї сторони в іншу. Можу рухатися по колу. Рішення самоізолюватися прийняли тренери. На одній із баз спортклубу і працюють, і живуть. Ця самоізоляція, яку ми зараз дотримуємось, хлопці на базі проживають, я в себе вдома, виходжу тільки в якихось виняткових випадках. Це потрібно для того, щоб, ну, трошки стримати розповсюдження і лікарні могли справлятися з тим, щоб допомагати людям похилого віку і людям з хронічними захворюваннями. Тому що, як ми всі знаємо, за статистикою цей вірус найнебезпечніший саме для них. Проводять заняття безкоштовно, втім деякі батьки підтримують клуб матеріально. За ці гроші утримують тренувальні бази.
каже. Нема такого, що ми контролюємо це, і якщо ти там не перевів, ти не будеш займатися. Навіть не знаємо, хто там нам переводить, просто вони роблять переказ, але це допомагає нам існувати. Онлайн-заняття Борець проводитиме до завершення карантину. До нас завітали хлопці, тренувалися з нами, зараз вони проживають в Америці, а саме в Нью-Йорку сьогодні з нами також працювати будемо. Тому Ілюха і Святік, вам привіт. Добре, починаємо тренування, починаємо зі стрибків, розігріваємо своє тіло, рухаємось. Долучилися до онлайн-тренувань і ті, хто ніколи спортклуб не відвідував. Засновник каже, це хороша ідея, тож планує і надалі для дітей із районів проводити заняття по відеозв'язку. Марія Староста, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у четвер, 23 квітня, переважатиме суха погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. Вночі в повітрі сильні заморозки. По області температура повітря в день становитиме від 12 до 17 градусів із позначкою «плюс», вночі від 0 до 5 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 15 до 17 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів із позначкою «плюс». Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.